Ми можемо проінформувати громадян, куди їм звернутися, де найближче укриття. Від пожеж до рятування котиків Ольга Семенова, прапорщиця служби цивільного захисту, приймає телефонні виклики про допомогу від жителів області. Щодня отримує більше 500 дзвінків. При отриманні повідомлення зразу ми уточнюємо, що трапилося, адресу, де це трапилося, і потім ми направляємо підрозділи до місця виявлення події. Це все ми координуємо до повернення підрозділу до місця дислокації. Віднедавна виклики Олена приймає в оновленому центрі управління в надзвичайних ситуаціях. Тут відбувається відеофіксація подій в режимі реального часу, тож рятувальники можуть оперативно реагувати на кризові ситуації. Органи та представники служб цивільного захисту, зацікавлені в ліквідації надзвичайних ситуацій, збираються в даному приміщенні та приймають спільні рішення по ліквідації наслідків різного характеру надзвичайних ситуацій або небезпечних подій. Можуть бути техногенного характеру, соціального, воєнного відповідного характеру. За протоколом від виклику рятувальників до їх приїзду має проходити максимум 10 хвилин, тож оновлення центру сприятиме ще швидшій роботі надзвичайників. Саме першочергова дія – це отримання повідомлень, узагальнення та первинний аналіз даних подій, які виникають на території області. Значить, направлення сил оперативно-рятувальних служб області на дані події, інформування як керівництва області, так і керівництва ДСНС України, які знаходяться в місті Києві. Ольга Семенова підтверджує, оновлення допоможе не втрачати дорогоцінний час на паперову роботу і прискорить реагування на надзвичайні події. Раніше у нас дуже багато було паперової роботи. Зараз все комп'ютеризовано, програми є дуже зручно. Три монітори і ти бачиш всю ситуацію, можеш, не треба журналів куча. Надзвичайники працюють цілодобово, тому, аби перекусити та відпочити, у центрі є кухня, ванна та кімната відпочинку. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.